Діагностувати пацієнтів, лікувати онкохворих та проводити операції попри війну та сирени, продовжує обласний онкодиспансер у Кропивницькому. Генеральний директор Костянтин Яриніч каже, наразі медзаклад прийняв на 20% більше людей з інших областей, ніж зазвичай. Перерви у лікуванні – це дуже погано. І пацієнти, які, наприклад, виїжджають там з Харкова чи з Херсона, вони, приїжджаючи тут, зупиняються, отримують лікування і їдуть далі. Наразі сьогодні є достатня кількість препаратів, які надають змогу нам надавати повноцінну онкологічну допомогу. Окрім пацієнтів, з інших областей приїздять і лікарі-онкологи. З Краматорська онкохірург Ришард Алієв приїхав місяць тому. Майже щодня приходить допомагати лікарям онкодиспансеру у Кропивницькому. В професії хірурга, якщо не працювати руками, то навик втрачається. Тому потрібно ходити, хоча б дивитися, чим то, що то нове узнаєш. Що то побачиш з людьми, познайомишся з інтелігентними докторами. Тут тихо відносительно, тому... По сравнению с тем, что творится у нас. Аби кожен почував себе у безпеці під час повітряних тривог, у онкоцентрі облаштували сховище. В одній з кімнат встановили дві буржуйки. В основному тут місцеві мешканці, вони тут вже зразу приносили одіяло, одяг свій, у кожного своє місце вже є. От, приносять також продукти питання, тобто печення, там, водичку. Самі ж пацієнти та лікарі під час тривоги здебільшого спускаються у коридор. Тут у нас це другі стінки коридора, без вікон, без вікон, і тут можна ходити досить безпечно. Тобто люди спускаються з верхніх поверхів і тут у нас перечікують цю повітряну тривогу. Очільник онкоцентру каже, попри війну їхні спеціалісти готові й надалі діагностувати та лікувати усіх пацієнтів без виключень. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.